місті сталася дорожньо-транспортна пригода. Хто правий, а хто ні, розбирався наш журналіст Сергій Нікішин. У Бродах неподалік від заводу «Електроконтакт Україна» сталася незначна дорожньо-транспортна пригода. Відбулося це миттєво, пригадують очевидці. За їх словами, водій автомобіля «Форд С'єра» рухався позаду «Рено» і пішов на обгін. Проте через те, що водій «Рено», який їхав попереду, не увімкнув показчику повороту, створив аварійну ситуацію, раптово повернувши ліворуч. Наслідок чого відбулася аварія. Аби уникнути прямого удару, водій «Форда» скеровує автомобіль на смугу зустрічного руху, проте не встигає завершити маневр, і правий бік його автомобіля гне як концерну банку. Відбите бокове дзеркало та розбите скло з боку пасажира, а також подряпини на бампері у «Рено». Такі наслідки ДТП, що трапилося у Бродах. Водій «Рено» визнав свою вину, складено Європротокол. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».